Добрий ранок, Оресте. Добрий ранок, країно. Розпочинаємо наш ранковий ефір із керівниці об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталії Гуменюк. Пані Наталія, вітаю вас. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава. Відносно спокійною була ця ніч для більшості українських областей. Повітряної тривоги, окрім отих нескінченних вчорашніх мігів, не було. А розкажіть нам детальніше, що на півдні відбувалося. На півдні теж ніч порівняно спокійна і з зменшенням обстрілів в тому числі. І це говорить про те, що ось ця так звана тахікардія снарядна у ворога, вона відчувається через наслідки нашої бойової роботи. Тому що час від часу їм вдається підтягнути якийсь резерв для себе. Нагадаю, вони зосереджені на лівобережжі вже давно і мають багато різних пунктів боєпостачання, які також розсереджені для того, щоб не бути одночасно ураженими. Є частина запасів, дійсно, яка зберігається на Кримському півострові, і ось її підтягувати важче. Але маневри поміж своїми запасами на лівому березі материкової частини, вони все ж таки здатні ще створювати. І зараз вони відпрацювали, якщо поза минулу добу, це було під 80 обстрілів на нашій ділянці відповідальності, то зараз ми бачимо, що 36 обстрілів за день і 18 за ніч – це значне зменшення кількості, тобто відчувається, що постачання не відбулося, а значить уповільнення і ускладнення логістики нам вдалося. Тим не менш, вони продовжують роботи ремонтні на мостах, які пошкоджені, Чонгарський, Генічеський. Дуже складно вони в них йдуть, тому що не можуть вони зібрати команду, не можуть зібрати ремонтників туди. Це ускладнено тим, що і фахівців відповідних немає. І небезпека там велика. Люди усвідомлюють, що поцілено по мосту, може бути поцілено і по тій бригаді ремонтній. Враховуючи те, що обстрілів трошки менше стало, як ви кажете, ймовірно, через проблеми з логістикою, немає останню ніч, та не було шахедів, не було ракетних атак, але міги 4 рази, здається, вчора злітали. То що ми, яким ми можемо з цього всього зробити висновок? Ймовірніше за все, відбуваються заходи злагодження, заходи вивірення позицій і в тому числі підйоми літаків завжди пов'язані з виявленням систем протиповітряної оборони. Ворог може збирати активну інформацію, ми це спостерігаємо, що ця активність досить висока. За минулу добу на Миколаївщині двічі був знищений безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівню типу «Мерлін», який теж збирав інформацію. І заліт так глибоко за лінію фронту якраз свідчить про те, що перевіряється наявність та готовність систем протиповітряної оборони. Нагадаю, що в одну з попередніх атак ворог так само використовував одну з хвиль шахедів для того, щоб з'ясувати, як і де спрацює ППО, спрямувавши її на Миколаївщину і вже потім використавши напрямок Чорного моря для наступних хвиль, оскільки зрозумів, що на Миколаївщині відпрацювали по шахедах бездоганно. І це може свідчити про певні підготовки. Аналітики зауважували, що тяжіння до сакральних дат у росіян зберігається. 23-24 серпня їм може не давати спокою, і вони спробують не давати спокою і нам. Ну, тут всі ми маємо просто реагувати на сигнали повітряної тривоги, маю на увазі людей в тилу, так, і тоді підтримувати, вірити в сили протиповітряної оборони, і переживемо і це бомбардування, якщо воно буде. А що до російських кораблів в Чорному морі? Як вони себе нині поводять, і як атаки морських безпілотників впливають на маршрути їхнього пересування? Знаєте, як жінка дійсно може порівняти цей стан у
Чорноморського флота з тим, що в Україні називають принадії, тому що вони в тривожному очікуванні малюка постійно нервуються, в них перепади настрою, їх захитує і трошки нудить, і вони намагаються ховатися за будь-якими іншими способами, тобто за цивільними суднами. Зараз корабельне угруповання Чорноморського флоту розсереджено вздовж напрямку від південно-східного узбережжя Криму до Новоросійська. Ховаються вони за тим самим районом огляду суден цивільних, які створили штучно для того, щоб була така буферна зона загородження. В своїх пунктах базування вони також розтягнули бонові загородження, побоюючись і непокоячись за те, що може бути тривожно, як вони кажуть. А ракетоносіїв на чергуванні нема. Очевидно, що вони в пунктах базування і споряджаються, готуються до виходу на рубежі пусків. А як себе зараз почуває Кримський міст? Кримський міст залишається в тому самому режимі не дуже здорового, не дуже функціонального, не дуже потрібного, словом, зайвого. Тому що в його потужностях дуже великі дірки, він не може функціонувати повноцінно. На даний момент час від часу перекривається і автомобільний рух, і залізничний, ускладнений тим, що створюється додатковий спеціальний графік пуску через нього безпосередньо составів, тому що вони дійсно побоюються перевантаження. Він не настільки міцний наразі для того, щоб виконувати свої функції в повному обсязі. Пані Далі, і щодо лівого берегу Херсонщини, ми бачимо, що у Запорізькій області, на півдні Донецької області росіяни вибудували оці гігантські лінії оборони, надзвичайно щільне мінування там. А як виглядає їхня оборона на півдні Херсонщини? На лівому березі вони ще не можуть оговтатись після наслідків тої катастрофи, яку самі створили. Вони не впорядкували мінні поля. Вони зараз потерпають від нашої контрбатарейної боротьби. Ми потужно їх вибиваємо. Вибиваємо подалі від урізу води, глибше в тил, для того, щоб вони припинили обстріли мирного населення правого берега. І наша робота в принципі, щодня в звітах виглядає, як від 30 до 80 окупантів ми нищимо. Продовжуємо роботу по їх річковій недофлотилії. Вони час від часу запускають свої човни. І за минулу добу знов три пішли за курсом руського воєнного корабля. Це чергові ДРГ, які намагалися маневрувати серед островів. Ті позиції вогневі, які їм вдалося розгорнути на лівому березі, дуже часто вони самі ж і підривають на тих мінах, які не змогли знайти після великої води. І рубіж оборони, який вони вибудували перший для себе, стає для них останнім. Прекрасно. Дякую вам дуже за інформацію. Це була керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк.